Прем'єр-міністр звернувся до голови Верховної Ради і голів фракції парламентської коаліції із листом. Я його передав, але зачитаю, бо він дуже короткий, щоб всі розуміли, про що мова. Лист до голови Верховної Ради Гройсмана. Шановний Володимире Борисовичу, прошу вас невідкладно внести від коаліції депутатських фракцій пропозиції щодо кандидатур. Кілька на одну посаду, на посади таких членів Кабінету міністрів України. Перше. Першого віце-прем'єр-міністра України. Друге. Віце-прем'єр-міністра України з питань енергетики та промисловості. Третє. Віце-прем'єр-міністра України з питань європейської інтеграції. Четверте. Міністра екології та природних ресурсів України. П'яте. Міністра охорони здоров'я. У випадку відповідного рішення парламенту. У разі наявності таких пропозицій, уряд, прем'єр невідкладно на них відреагують і внесуть відповідні пропозиції. І ми вважаємо, що такий підхід правильний з огляду на те, що, напевно, і реакції на кадрові пропозиції коаліції з боку уряду повинні мати місце, і Конституція чітко передбачає спосіб цієї реакції.